Вітаю! Десь хвилин за 7 до мого будинку під'їде таксі і відвезе мене в аеропорт Бориспіль, звідки я полечу в Непал, і там почнеться моя наступна подорож, яка закінчиться сходженням на Island Peak. Це мій перший візит в Непал, у мене є деякі плани в тій країні, і я сподіваюся, що все буде добре, і в кінці цієї подорожі я вам розповім, що це за плани. Вже в літаку. Це Андрій, власник туристичної компанії «Другий Тревел», з якою я і лечу. От і десь годин за 15 вже будемо в Непалі. Друзі, рахуйте уважно, бо мене щойно збирались на їб... Гроші на місцеву валюту я поміняв. За 500 баксів мені дали 55 тисяч 775 чогось там місцевого. Do not spray into eyes, I have sprayed into my eyes. Дуже цікавий тут менталітет у людей, повний суцільний хаос. І тут правил дорожнього руху, їх тут взагалі не існує, при тому, що навколо купа поліції. Я думав, що для штурмового дня мені треба будуть дуже теплі штани з пухом. Але виявляється, що абсолютно достатньо буде штанів з якимось флісом, враховуючи, що на вас буде хороша термобілизна. Зараз прикуплю собі теплі штани, і треба знайти собі ще льодоруб. Я пройшов купу магазинів фірмових, але нічого пристойного, щоб мені підійшло, я не знайшов. Потім я пішов в портал, де продають підробки, і купив собі там копію Nose Face за 30 баксів. Вони не видають підробний товар за оригінальним, вони одразу кажуть, що це копії. Я подумав, що за 30 баксів на один день штурмовий згодився. А де ти ще поносиш, поки пригодяться. Купив собі все-таки я льодоруб, дещо дешевше, ніж в Україні. Але загалом, якщо ви плануєте купувати фірмові речі, то я б вам не радив заряджатися тут. Краще все зібрати в Україні. Бо у нас вибір насправді набагато більший. Тут можна орієнтуватися на підробки, бо тут багато, великий вибір і досить непогана якість. Це просто якийсь треш вони тут на дорозі. Четверта ночі. Зараз ми летимо у Луклу. І там вже починається наш трек сьогодні. Трек буде продовжуватись близько 12 днів, а потім ще 3-4 дні сходження на Island Peak.
ось, умовно, і наш початок. Ми стартуємо з Лукли. Якщо ви будете сюди летіти, обов'язково сідайте в літаку з лівої сторони. Побачите дуже красивий вид на гори. Майте на увазі, що ваш багаж будуть кидати дуже необережно. І якщо там щось у вас є, таке, що може розбитися, воно розіб'ється. Намасте! Перекур з дрімотою і водними процедурами. Ну от в такій хібарці ми сьогодні ночували. Вона збита з вагонки, з усього підряд. Тут навіть є туалет, і навіть інколи в цьому туалеті в крані є вода. Ліжка хороші, вночі не холодно, тож все чудово. Зараз ми йдемо снідати і вирушаємо далі. Сьогодні ми маємо прибути до Намчебазару. Тут, на жаль, воду з водомів не варто пити, тому що з будинків труби йдуть прямо в річку з нечистотами. Що таке смітники, вони, напевно, взагалі не знають, тому що усі речі викидують прямо під ноги, пластик скрізь, на узбіччях, в лісі, в ріках, скрізь. Насправді досить проста. Сьогодні я піднявся на 2900-3400 на 500 метрів. До Намчебазара залишилося 3 кілометри. Так, тут вже починаються будинки. Ні, не буду я йти далі. Буду чекати своїх тут. В Намчебазарі ми пробудемо завтра ще цілий день, походимо тут. Невелике, але досить симпатичне місце. Ми зараз на висоті 3400 і наслідків гіпоксії я не відчуваю абсолютно. Про усі процеси з моїм організмом я буду вам доповідати. Якщо щось буде, я одразу скажу. Це пам'ятник першому шерпу, який піднявся на Еверест. Він родом звідси, місцевий, з Намчебазар. В цьому і заключаються мої плани перебування тут. Подивитися, як я пристосуюсь до цього клімату, до висоти. І якщо все буде добре, то я спробую через 2 роки, через 1.5 роки піднятися на Еверест. Так трапилось, що коли я збирався в подорож, я прямо біля дверей на тумбочці забув прапор. Тому я хочу зараз тут в Намчебазар, в місті Шерпів, в столиці Шерпів. Ти себе хохлом вважаєш? Ні, чувак, не поміж нами. Ні, ні.
не поміж нами, не поміж кимось іншим. Є українець, є хохол. Хохол – це паскуда продажна. Зікайся. Загалом, мене трошки перебили. Я в місті Шерпів, в столиці Шерпів, нам Чебазар. Хочу собі зшити прапор, який піднімлю над Айленд Піком. Моріал. Yes, yes, yes. Yes. You clean. Nice. Fine. Nice. Yes. I still have to work yes. it. Прапор у мене є. Залишилося владнати ще один маленький нюанс. Це моя хвороба. Я трошки захворів. У мене болить горло, трошки запалилось. І температура 37,3. Але я себе почуваю нормально і немає ознак того, що хвороба погіршується, тож я думаю, за кілька днів очухаюсь. Яка висота тут? Так, ми зараз на 3840. Це монастир місцевий. Мені сьогодні треба буде сюди зайти. Зараз залишу речі і буду шукати монаха. Дарина, це тобі. Thank you so much. Ось така кімната. Тут два ліжка, розеток немає. Ми на висоті 3800, до найближчої автомобільної дороги сотні кілометрів, голос ще більше сів, температура турбує, найближчі кілька днів очухаюсь. Ці люди просто термінатори. Шерпи. Я не знаю, що в них за суглоби, кістки, зв'язки, але вони якісь надлюди. Ліс вже закінчився, і навколо все більше і більше каміння. А там далі сніжна стіна видніється. Ми вже на висоті 450. Я щось відчуваю, але не впевнений, що це гіпоксія. Скоріше за все, це наслідок температури. Або і те, і інше. Ми піднялися на 4800, побудемо тут годину і спустимось назад в табір, де ми сьогодні ночували. Видно Амада Блам. От, а з цієї сторони, там де такий чорний трикутник – це вже Айленд Пік, і туди ми будемо підніматися десь днів за 5. От. Загалом це моя кінцева точка. Бачиш ці ягоди? Скуштуй! Дякую, я що жити хочу. Правильно, вони отруйні. Я робити правильно. Але, якби ти їла їх… Всі нормально почуваються. Ми б тебе врятували. Нема ніякої гіпоксії. Ці історії, я взагалі більше. Я щойно піднявся вже на 5000, і ми зараз знаходимось на це тут такий майданчик з меморіалами,
загиблим на Евересті. От кожен з цих меморіалів, він присвячений або якійсь окремій групі, або якійсь окремій людині. Їх тут дуже багато. Завтра ми вже будемо у базового табору Евереста, і післязавтра ми в чотирьох будемо підніматися на Island Peak. Після того, як ми попрощаємось з основною групою, на п'ятий день вже буде штурм. Ми зараз йдемо вздовж одного з найбільших льодовиків Гімалаїв. Все, я доліз до базового табору. Ти ворчуєш, а? Це саме тут намети ставлять? О, я не туди вниз. Це лідні Кокумбу. Спускається, або не вдома. Вставляє палатку. Яка тут висота? 5360. Якщо з Island Peak все буде добре, сподіваюсь, в майбутньому проживу тут 2 місяці. Намасте! Чесно, це найлегше сходження в моєму житті. Якби ще на вітерець цей скажений, було б далі розстріло. Давай, друже. Основна група пішла, залишилися ми в п'ятьох. І ми продовжуємо свій маршрут до Island Peak і сходження на нього. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Навіть якщо не дуже, знайте, наступне буде в рази видовищніше. Це норм, я піднімусь просто. Фізично важко, втомлює. Це кадри з наступного ролику про штурм вершини. Я запланував прем'єру цього відео на наступну п'ятницю, але якщо це відео збере 10 тисяч лайків, я одразу публікую наступне. Сумніваюся, що це у вас вдасться, але чому не спробувати? І не забувайте, що в мене є Instagram, де не тільки фотки класні, а й почитати є що. Обов'язково поставте лайк чи дизлайк, напишіть в коментарі, що вам сподобалось, а що ні, а я візьму це до уваги при роботі з наступними відео. До зустрічі!